стенных потеков темные следы смываю кисти. А знаешь, посидівши сади грустят о листьях. Її поетичні рядки на тлі листопадів та щедрих барв. Лірична героїня збірки Галини – пані вже в осінніх літах з тонкою чутливою душею. Отсюда є смятіння чувств, какой-то внутрішній надрив, какая-то боль. Но ні в коем случае здесь нет безысходности, отчаяния, сетования на жизнь. Поезія Галини Близненко блискуче лягає на ноти, як опалий осінній лист. Дуже органічно, відзначають бувалі криворізькі піснярі. Мені не составило большого труда сочиняти музику на її стихи. Они лиричные, поэтичные, они хорошо рифмованы, рифма хорошая. Ну и для меня, что самое главное, это ритмика. Народження нової книжки – це свято і для поета, і для його шанувальників. З таким святом творчості привітали поетесу гості та служителі храму книги. Як говорить сама автор, вона фотографує мир словами. А печальне настроєння – це тому, що, мабуть, вона жінка. А у кожної жінки завжди є якась печаль, якась грустинка. І, несмотря на те, що це перша її книга, вона достатньо совершенно. Творча зоря посміхається Галині. Торік поетеса здобула гран-прі на всеукраїнському конкурсі. А цьогоріч її поетична стежина «Відвертістю осені» нестримно прямує вверх, до творчих вершин. Ірина Павленко, Борис Торохтій, програма «Місто».